Восени гуляти тут – одне задоволення. Не холодно, як узимку, не спекотно, як улітку, та й не менш романтично, ніж навесні. Завітати хоча б на ставки. Тут ви зможете поспостерігати і за поведінкою качок, гусей, раціонних лебедів, і побачити опале жовте листя, яке вкриває всю поверхню цих романтичних ставків. Прекрасний куточок на зламі трьох культур завжди приваблює відвідувачів. Тут і затишок, і екзотика, і неймовірна краса. Ну і гарні фотографії на пам'ять. Здається, тільки японські макаки і шимпанзе не бояться осінньої прохолоди. Літні квартири інших приматів зараз пустують. Під час осінньої мандрівки на вас можуть чекати несподівані зустрічі. Ми зустріли давніх знайомих. Упізнали – це ветеринар Анна Полянська зі своєю улюбленицею. Текіла – представник родини носаїв, яка мешкає у нашому зоопарку. Свого часу Анна стала для малечі прийомною матір'ю. Зараз дівчатка на прогулянці. У Текіли уже зроблено дві прививочки, закінчився карантин, і тепер вона радується останнім осіннім теплим дням і з удовольствием гуляє на вулиці. Анна з Текілою помандрували далі, а ми – до кенгурятника. Знайти його нескладно – між островом звірів і слоновником. Та зробити це варто, бо мешканці цього об'єкту навряд чи залишать вас байдужими. Ось кенгуру Беннета, гості з Австралії, єдині представники родини сумчастих у Миколаївському зоопарку. Это валаби, рыжие серые, это средний размер кенгуру, которые живут в нашем зоопарке уже очень долгое время. Еще со старой территории первых кенгуру мы привезли сюда, на эту территорию. Кенгуру – тварини дуже обережні. Людей не бояться, але до себе близько не підпускають. Натомість даманів узагалі не видно. Восени дамана Кавського годі побачити у його вольєрі. Але головна проблема зйомок цієї тварини – це піймати її у кадр. Переохолодження для цих тварин смертельно небезпечне. Тож зимуватиме їх сімейка у кімнаті з обігрівом. До вашого відома – даман Кавський – африканський савець. На вид ніби коротковухий кролик, та за генетикою – родич самого слона. До нас тварини потрапили із Варшавського зоопарку і вже двічі давали нащадки. Поруч зі спритними даманами у кенгурятнику мешкають хижі, але милі сурікати. Ці звірки – найближчі родственники мангустів. В нашому зоопарку двоє животних. Они живут вот в специальном помещении, тоже нуждаются, как и даманы, в локальном обогреве. Обязательно у них горит подсветка, красная лампа, или в помещении, или здесь вот в летнем вольере. Сурікат родом з пустелі Калахарі. Там чимало охочих ними поласувати. Тож і тут, у зоопарку, за звичкою, звірята по черзі несуть варту. Комусь і зимові холоди не страшні, а для декого особливі умови – життєва потреба. Деяких тварин нашого зоопарку, таких як великі кішки, копитні, птахи, можна побачити як навесні, так і взимку, і влітку. Вони пристосовані до різних умов. Але зараз восени можна побачити і таких тварин, пристосованих до теплого клімату, як, наприклад, ці маленькі лисички. Їм встановили лампи-обігрівачі, і навіть зараз восени, коли вже не дуже тепло, вони можуть, якщо захочуть, вони можуть зігрітися під промінням цієї лампи. А ось тут, під дубом, назбираємо ласощів, щоб декого пригостити. Гривастий баран або берберська вівця, хоча й північноафриканська тварина, та на холоди не зважає. Удома харчується травою і листям пустельних рослин. Вміє обходитися без води протягом декількох тижнів. А тут у нас залюбки смакує жолудями.